Слава Україні! Героям слава! Ділюся досвідом, безкоштовно роздаю поради приватно. І ні. Взагалі, я люблю роздавати поради, ну то таке. Якось у Вроцлаві ми під будинком залишили машину. Під цей будинок ми заїхали, бо ми там бронювали на букінгу апартаменти. Приїжджали ми з одної квартири на другу, які знімали на букінгу. І так як у нас бокс на машині, ми вирішили зупинитися під будинком. Нам було ліньки знімати бокс і ставити машину на паркінг, так як паркінг був 2 метри і ми туди не влазили. І, значить, приїхали, стали, вранці треба їхати в магазин. Виходимо, а там якби нас вже закавали в цепі і поліцейська машина стоїть. Ми ж такі офігівші, кажемо, якби, що відбувається. Нам кажуть, платіть 100 злотих, і ми вас знімемо за кол. Щоб ви розуміли, це був паркінг просто під будинком, але там був, звичайно, знак, що не можна паркуватися. Але всі поляки стояли, і ми щось подумали, будемо нарушати це всіми. Але не тут то було. Заплативши 100 злотих, з нас зняли окови, і ми кажемо, що якби нам треба ще тут трохи постояти, для того, щоб зняти бокс і занести його в квартиру, так як не можемо ми без бокса, не можемо з боксом заїхати на паркінг. Але йому було все одно, нам сказали одну хвилину на це. Ну, звичайно, за одну хвилину ти бокс не можеш зняти. Але ж сурові стражі не той сурові. І тому, значить, чоловік зняв, ми посиділи в машині, він заніс його в квартиру, ми виїхали. І що я хочу сказати? Це було навчання на 100 злотих в цьому ЖК. Я не розумію, чому це територія ЖК. І не можна було на території навкруг будинку, хоча було там місце достатньо, ставити машину. Всі машини майже по всьому периметру, тільки коло бідронки, вони не кольцували ці всі машини, їхні колеса, не закавали їх в цепі. Чому так якось вибірково, скажімо так? Ну, коло бідронки і по тій лінії бідронки, вони сказали, що там теж є знак, але, в принципі, там вони закривають очі на те. Тому дуже цікаво, чому в звичайних дворах можна ставити машини, а там саме ні, але ж знак є знак, ми порушили, ми заплатили. Ще з приводу штрафів хочу сказати, що дуже цікава була ситуація на парковці в Богданську в зоопарку. Там така вільна парковка, але стоїть паркомат. І ти повинен наперед знати, скільки годин ти будеш гуляти в зоопарку, для того, щоб оплатити їх наперед. Тобто там не якось так. Тобто ти оплатив там 3-4 години, якщо ти там затримався, там стоїть спеціальний хлопчина, який це все діло моніторить. Наших українців там отримали теж штраф 100 злотих за непроплачену парковку. Їх це дуже дивувало, да, що от так от їх оштрафували, бо вони не проплатили парковку наперед. Багато думали, що можна оплатити після, але ні. Там спеціальний чоловік, який це все моніторить. Так що будьте на увазі. Будьте бдительні і слава Україні ще раз. Хочемо додому, чекаємо повернення.